Друзі, ви на каналі Фартовий Колекціонер. І сьогодні в цьому коротенькому відео хочу сказати, що на сайті інтернет-магазину з'явилась продукція. Ну, тут багато є і золотих монет, і банкнот. Ну, вони не дуже зараз актуальні, бо ну, хто хотів, той вже купив, а на складі вони залишились. Але зараз побачили, що є ролики обігових монет України. 25 монет. І зараз я не бачу, бачу, що їх всього 600 штук залишилось саме роликів. Якщо у вас немає можливості зайти в банк, де продають, то я б радив вам купити. Тут можна тільки один ролик купити, а вже ж придеться заплатити додатково за доставку біля 100 гривень, якщо це. Новою поштою, ну, Укрпоштою трошки дешевше. Так що, якщо плануєте собі таку новинку, монетку, 10 гривень, на сайті офіційному в магазині можна її купити. Не забувайте донатити на ЗСУ, посиланнячка на активний збір буде в описі до цього відео. Напишіть, як ваші справи, як поповнюються ваші колекції, і до нових зустрічей. Бувайте!